Привіт-привіт! Хочу вам показати трикотажний бомбер для дитини від бренду Wertbaudet. Він виконаний 65% з бавовни, приємний м'який матеріал, має ось такий об'ємний елемент. Усі краєбори вийдуть на манжетиках. Ось так ззаду виглядає бомбер. І він комфортно розчіпається на планку з кнопочок. Всередині йде флісова м'ясенька підкладка, з рахунок чого бомбер достатньо теплесенький. Дуже практична та стильна річ. Придбати дану позицію ви зможете на нашому сайті iLoveMommy.com.